Несолодкий цукор, тимчасове зниження цін в супермаркетах, в обмін на закриті цукрові заводи і дорогий імпорт. Голова правління Національної асоціації виробників цукру України Андрій Дикун заявив, що зниклі зі складів Державної спеціалізованої бюджетної установи «Аграрний фонд» 30 тисяч тонн цукру з'явилися раптом на ринку. Продають цей цукор оптом за 8-9 гривень за кілограм. Такі ціни мінімум на 5-6 гривень нижчі, ніж можуть собі дозволити заводи. Це б'є по виробниках та аграріях, може призвести до дефіциту цукру і високих цін вже наприкінці цього року. З держави вкрали 30 тисяч тонн цукру. Хто вкрав, я не знаю. Це не мої слова, це слова керівника аграрного фонду. І планується вкрасти ще 35. Ця крадіжка вже призвела до того, що цукрова галузь стоїть під питанням на 2000, ви чули. У 2017 році цукру в нас взагалі може не бути. Андрій Дикун вважає дивним, чому аграрний фонд допустив вивезення такої великої кількості цукру зі складів. Аграрний фонд звинувачує прокуратуру, прокуратура, аграрний фонд, там маса всього є. Але я не можу зрозуміти одне, то, що каже Сергій Дмитрович, який має свій завод, який розуміє, що таке 30 тисяч тонн цукру. Півтора місяця треба вивозити його. Необґрунтованою в Укрцукрі вважають і інтервенційну програму, яку аграрний фонд розпочав у лютому. Ціни на цукор стабільні п'ятий місяць поспіль, і передумов для їх росту немає. До сьогодні держустанова вже реалізувала 11 тисяч тонн цукру за ціною трохи більше 11 гривень за кілограм. 11 тисяч тонн, вони не впливають сильно на об'єм ринку, але є річ, яка називається очікування ринку. Коли виходить керівник аграрного фонду і на всю країну каже, люди добрі, у нас 130 тисяч тонн цукру і ми починаємо інтервенції, то зрозуміло, що всі чекають, що ціна буде опускатися, є певні очікування. Тому тут навіть заява про те, що буде інтервенція, скільки вона буде, вона смішна. Як інтервенція. Страшне, що вкрали. Але крім того, це ще ж дає цей ефект, що ж очікування людей. Люди ж тепер думають, що буде йти повним ходом реалізація. І не хочуть купувати гравців на ринку, які працюють роками, чекають в аграрний фонд. Розкритикували в Укрцукрі і заяву керівника аграрного фонду про те, що собі вартість цукру становить 9-9,5 гривні. Ми спробували так приблизно зробити операційну собівартість виробництва однієї тони цукру. Це без врахування вартості кредитів, без амортизації, тому що вона в усіх підприємств різна. Але знову ж таки це різні кліматичні зони. Вона десь в межах 11 гривень. Це операційна. Добавимо вартість кредитів і амортизація, і ми виходимо там. Ну, в кожного свої будуть показники. В когось буде 13,50, в когось буде 14,50, в когось буде... Цукрові заводи сьогодні зіштовхнулися з труднощами в збуті продукції. Не зможуть продати з вигодою цукор і фермери, які отримують його як розрахунок за цукровий буряк. Через це у багатьох господарствах вирішили скоротити посіви цієї культури чи взагалі відмовитись вирощувати її. І на сьогоднішній день, враховуючи, що всі складові для вирощування цукрового буряка – це... посівний матеріал, засоби захисту рослин, ті самі мінеральні добрива, пальне, воно все прив'язано до валюти. І нам дуже складно в цей час проводити якісь закупівлі. Наше підприємство на протязі вже 2 місяців взагалі не торгує цукром, враховуючи те, що ціна на цукор обвалилася і не є економічно ефективно реалізовувати його. І на сьогоднішній день ми обходимося своїми коштами за рахунок того, що продається соняшник, продаються якісь інші культури, але цукор стоїть. На сьогоднішній день нам треба сіяти і треба закупляти складові для вирощування цукрового буряка. Треба тепер думати, де взяти гроші не від цукру. Треба брати кредит. Кредит – це додаткове збільшення собівартості того ж самого цукру. Слабкі надії виробники цукру покладають і на експорт, на традиційні ринки пострадянських країн. Україні важко конкурувати з Росією, де в рази дешевше газ. А держава підтримує і аграріїв, і переробників. Євросоюз натомість виділив Україні мізерну квоту на цукор. У нас є так звана торгівля з Європейським Союзом, відкриття ринків. На цьому вже піариться всі, хто хочуть, але ситуація дуже плачевна, тому що квота України в ЄС 20 тисяч тонн, а квота ЄС в Україну 30 тисяч тонн. Тепер порівняйте ринок України і ринок Європейського Союзу. Там нас дуже всі чекають, і зрозуміло, що ця квота нас категорично не влаштовує, і ця квота вже на сьогоднішній день використана. Як підкреслив Андрій Дикун, через ситуацію навколо аграрного фонду українцям варто готуватися до підвищення цін. 11 із 36 заводів вже повідомили, що знижуватимуть виробництво.
Якщо менше буде посівів, буде конкуренція за сировину, відповідно, ціна на сировину підніметься, відповідно, підніметься ціна на прилавках магазинів. І тоді тих 18 гривень, про які ми говоримо, ну, мінімум буде 25-30 гривень.